Мої вітання, ви дивитесь новини Роторі Україна. З вами Тетяна Цвіла і на початку випуску коротко про головні події. Об'єднуємо зусилля заради добрих справ. Львівські ротарійці підписали меморандум про співпрацю з міською радою Львова. Стажування педіатрів в Ізраїлі та відпочинок дітей у Бельгії. Прохід ротарійської роботи у міждержавних комітетах. Перший інтеракт нового дистрикту. Вручення хартії інтеракт-клубу Харків Multinational Renovation. Детальніше про ці та інші події ми розкажемо за кілька секунд. Сотнею добрих справ відзначаємо 100-річчя фундації Ротарі. У 2016-17 ротарійському році Ротарі Фундейшн виповнюється 100 років. Це велике свято для кожного ротарійця, для кожного Ротарі-клубу. За допомогою фонду Ротарі ротарійці підтримують тисячі проєктів по всьому світу. Це проєкти, які сприяють збереженню миру, допомагають забезпечити людей чистою водою, боротися з хворобами, забезпечують розвиток освіти та місцевої економіки. Урочистості з нагоди 100-річчя фонду відбудуться в Атланті під час Міжнародного конгресу Ротарі Інтернешнл. Щоб допомогти Ротарі-клубам активно долучитися до зустрічі знаменної події та відзначити її конкретними добрими справами, створено сайт «100-ліття фонду Ротарі». Ви знайдете його за посиланням в описанні під цим відео. Триває онлайн-реєстрація на Міжнародний ротарійський конгрес в Атланті, що відбудеться у червні 2017 року. За рішенням оргкомітету, до 15 грудня 2016 року для участі в конгресі можна зареєструватися за спеціальною ціною – $340 США. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі – віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. Губернатор Геннадій Кройчик звернувся із листом до ротарійців із нагоди початку роботи дистрикту 2232 «Білорусь-Україна». Рік, що починається, є багато в чому визначальним. Ми повинні виконати вдалий старт і підтверджувати своїми справами тему року. Ротарі служить людству, говориться в листі. Геннадій Кройчик звернув увагу на такі важливі задачі ротарі-клубів дистрикту, як ріст членства та перетворення з категорії отримувачів у категорію рівноправних учасників фінансової бази ротарі. Меморандум про співпрацю зі Львівською міською радою підписали ротарі-клуби «Львів» та «Львів Інтернешнл». Ротарійці та місцеве самоврядування об'єднують зусилля, щоб працювати разом над підвищенням привабливості та позитивного іміджу міста Лева та над вирішенням питань соціально-економічного розвитку регіону. Українські педіатри пройдуть стажування у найкращих клініках Ізраїлю завдяки новому проєкту Міждержавного комітету «Україна-Ізраїль». Пряма мова у продовженні випуску. Ми зараз розвиваємо проєкт, тобто відправляємо на стажування ще лікарів-педіатрів. Це вже буде не військовий проєкт, це вже буде проєкт для наших українських дітей, тому що насправді є дуже велика проблема. І якщо ми не будемо лікувати маленьких, то в нас немає майбутнього. Ви знаєте, що медицина в Ізраїлі на дуже великому рівні, і педіатри в тому числі. Крім цього, ми зараз стартуємо з таким великим проєктом, ми хочемо відвести туди українських зірок, щоб зібрати зал
якось допомогти тим медичним центрам, які приймають наших лікарів, і таким чином їм віддячити за цю доброту і за це велике серце, яке кожного разу старається допомогти так, щоб лікарі місяць відчували себе як вдома. Протягом тижня діти з Харкова, Черкас та Ужгорода подорожували Бельгією. Поїздку для дітей-учасників АТО, переселенців та дітей з багатодітних родин організували міждержавні комітети «Бельгія, Україна» та «Україна-Бельгія». Була незабутня літня пригода, купа позитивних емоцій, розваги, знайомство із бельгійськими містами та зустрічі із ровесниками. Минулого року ми розпочали підготовку цих проєктів гуманітарних. Ми змогли мотивувати ротарі-клуби Бельгії взяти участь у фінансуванні поїздки дітей, оскільки у комітету немає власних коштів. Я думаю, що це дуже цікавий досвід і корисна, цікава справа, яку ми робимо разом. Олечка Косович із Ротаракт-клубу Івано-Франківськ стала першим представником Ротаракту дистрикту 2232. Ротарі-портрет далі в програмі. Олечка Косович – представник Ротаракту дистрикту 2232. В Ротаракті з 2010 року. Чартерний член Ротаракт-клубу Івано-Франківськ, пас-президент. Закінчила Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. За фахом туризмознавець. Вся подальша робота пов'язана з подорожами, мандрами та іноземними мовами. 70% проєктів, які координує, спрямовані на допомогу дітям. Зараз працює над проєктом «Йдемо до школи», який має на меті спорядити перший клас 70 майбутніх школярів у Луганській області. Проєкт згуртував 6 ротаракт-клубів. Хобі – вишивка та відкриття нових країн. Життєвий принцип – стався до людей так, як очікуєш і від них. На запитання, що таке ротаракт, відповідає – це місце, де у наступні кілька років здійснюватимуться ваші мрії. Дивіться нові випуски програми Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці» у плейлисті за посиланням під цим відео. Дізнавайтеся більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращими. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2232. Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Унікальне видання відроджує до життя ротарійці із клубу «Київ-Сіті». Російсько-український словник, який не видавався з початку минулого століття. Подробиці в матеріалі журналістів новин «Ротарі Україна». Приязнь, приятельство, приятелювати, товариство. Перший том російсько-українського словника за редакцією Агатангела Кримського був виданий 1924 року. Згодом вийшли ще два томи, але з початком сталінських репресій словник був заборонений як націоналістичний і більше жодного разу не перевидавався, розповідає пас-президент ротарі-клубу «Київ-Сіті» Леся Богуславська. Вся справа в тому, що варіанти українських слів на одне російське слово було дуже багато. Це говорили про таку різносторонність української мови, що дуже багато синонімів. Збиралися інформація з усієї України. І виходить, що і схід, і захід, і те, що українська мова набагато більш розвинутіше, вона має більш древні коріння, чи має російська мова. Це якраз доказувало те, що першим джерелом все-таки є українська мова. Кримський був репресований в 41-му році, бо це дуже знатна фігура, дуже великий вчений на той час. Він засновник Української академії наук, він змінний секретар Академії наук довгий час і дуже відомий східознавець. У червні цього року за підтримки ротарійців клубу «Київ-Сіті» було перевидано перший том унікальної книги. Наклад поки що невеликий – 500 екземплярів. Зараз наша задача – завершити цю роботу, зібрати решту коштів, тому що тома, там 4 томи і один з томів в двох книгах, тому коштів ще треба. Я звертаюся до всіх ротарійців України і за кордону українців. Бо цей словник дійсно є історичною пам'яткою, він є інструментом, який допоможе письменникам,
мовознавцям, діячам культури повертатися до тої мови, яка дійсно у нас була колись, і ми можемо збагатити теперішню нашу мову тими словами, які віками накопичувалися, були в ній, а потім були потроху втрачені. Першого липня розпочався новий ротарійський рік, а разом із ним – історія нашого дистрикту 2232. І саме цього дня у Харкові урочисто вручали хартію новому інтеракт-клубу. Репортаж Інни Серіоглу продовжує випуск. Харків Multinational Renovation – так назвали свій інтеракт-клуб юні харків'яни. Їм від 12 до 18. Вони активні, креативні, мають багато ідей та планів. Я думаю, что сейчас очень важно для нашей молодежи дать правильное направление развития, понять свои лидерские качества, и что они также важны, как и работа в команде. Поэтому я думаю, что главная наша направленность должна быть на работу с молодежью. У каждого свои какие-то идеи, какие-то обязанности. Все. Вообще семья такая, семья, самая настоящая семья. Хартію першому інтеракт-клубу, створеному в новому ротарійському році, вручив губернатор дистрикту 2232 Геннадій Кройчик. Вони разом починають свою історію. Дистрикт 2232 Україна-Білорусь та інтеракт-клуб Харків Multinational Renovation. Гарного вам старту, юні ротарійці! Це був останній репортаж на сьогодні. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі Україна в соціальних мережах. Інформуйте нас про цікаві події у ваших ротарі-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень!